Вітання, шановні телеглядачі, ми продовжуємо основний інформаційний вечір області понеділка. І нині ми говоримо про реформування вторинної ланки. І гостем нашої студії є професор, завідувач кафедри хірургії факультету післядипломної освіти лікарів Вінницького національного медичного університету, головний спеціаліст хірургії області Анатолій Іванович Суходоля. Власне, вітаю вас у нашій студії. Ну, завершилась так реформа первинки, не знаю, чи можна назвати її успішною. І як проходить процес підготовки другого етапу реформи в медицині? Ну, доброго дня, шановні телеглядачі. Що можна сказати про реформування медицини? Це річ потрібна, тому що до сьогоднішнього дня, на сьогоднішній день, стан медицини не влаштовує в першу чергу пацієнти, такі, як він є, ну і лікарів також не влаштовує. Тому розпочати реформування, ну, як оцінювати реформу первинної допомоги, поки важко, але вона вже відбулося. Що потрібно сказати? Люди заключили договори з сімейними лікарями. Сімейні лікарі, перш за все, відчули себе трошки в другій ролі. Вони відчули відповідальність за пацієнтів. Ну і пацієнти також повинні відчувати відповідальність. Хоча, наприклад, я особисто не дуже був згідний з тим, як це відбувалося. Там відбувалося слідуючим чином, що ніби лікар просив пацієнта заключити ось цей договір з ним, контракт, тобто. От. І раз так, то пацієнт відчуває себе ніби вище, ніж лікар. Хоча повинно бути навпаки. Повинен бути пацієнт на умовах лікаря, от, просити його заключити цей контракт. Але як відбулося, так відбулося. От, все це вже працює, все це працює. Сімейні лікарі працюють по-новому. Держава поки виділяє 370 гривень на рік на первинну допомогу. Правда, я не буду розкладати ці кошти на скільки коштують медикаменти, скільки коштують обстеження. Але все ж таки, так, якщо не розкладати, 370 гривень, але все-таки це мало. Це мало. Хоча з другої сторони, з однієї сторони мало, з другої сторони всі пацієнти не використовують цих коштів. Розумієте, така ситуація? Ніби держава гарантує на первинному рівні загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і, значить, холестерин. І ви що думаєте, 100% виконується? Ні, не виконується. Тобто, я ще раз хочу сказати, що за своє здоров'я повинен, перш за все, турбуватися і бути відповідальний ми з вами, а потім вже лікарі. Ну, первинна допомога працює, я думаю, що вона буде удосконалюватися, економіка буде зростати, от, і кошти буде виділятися більше. А саме головне – змінити відношення людей до свого здоров'я, відношення людей до медицини в цілому, особливо до лікарів. А якщо зміниться відношення людей, то зміниться і відношення нашої країни до медиків. Що я маю на увазі? Розумієте, ну, статус лікаря дуже низький. Статус лікаря, перш за все, він оцінюється гідною зарплатою, гідним життям. А що ми маємо зараз? Абсолютно, абсолютно протилежне. Лікар обласної лікарні, кандидат медичних наук, отримує 4 тисячі зарплат. Як може таке бути? Як хірург може їхати на роботу в холодному транспорті, громадському транспорті, якщо він буде оперувати 5-6 годин в операційний? Як він може добиратися годину на роботу, а потім йти на 5-годинні операції? Як він може забезпечити матеріально свою сім'ю? Як правило, лікарі довго проходять навчання хірургічного профілю, хірургічних профілів, і вони вже одружені, є діти, потрібно оплачувати садочок, потрібно оплачувати комп'ютер, потрібно, значить, журнали, потрібні конференції, а зарплата 4 тисячі. Ось я говорю про яку гідність роботи лікарів, як, про що мені турбуватися держава. Зараз на первинці, наче виросла заробітна плата, будемо сподіватися, так, що з часом реформ і медики третину і вторинного рівня будуть мати будемо надіятися. Ви сказали, що ну так не можна оцінити конкретно, так що вона все-таки успішна реформа на первинці. Що зараз робиться для того, аби все-таки запровадилась реформа на вторинному рівні? З 1 липня мали там бути безкоштовний якийсь пакет послуг. Зараз його трохи відмінили. Говорять, що вже з січня наступного року. Як взагалі триває підготовка закладів на Хмельниччині, так, до
Другий на сьогоднішній день майже всі заклади вторинного рівня перейшли, поміняли свій статус, вони стали неприбутковими комунальними підприємствами. От, правда, ну, можете представити собі, це тема для Михайла Михайловича Жванецького. Це не лікарня називається, а ми будемо працювати в неприбутковому комунальному підприємстві. Смішно трохи, але змінився статус, змінились посади, от, вже є директор і медичний директор. От, в них абсолютно різні функції, ну, підлаштовується все під європейський стандарт. Значить, як все це буде відбуватися, ну, по плану це вже з наступного року, і фінансування там 60/40, тобто 60% фінансування такі підприємства будуть отримувати з Національної служби здоров'я, 60%, ну, та 40% місцевого самоврядування буде. Правда, як це буде відбуватися, хоча відомо, що бюджет на минулий рік все розраховується з цього бюджету, як у цьому році. Ми розуміємо, що є інфляція, є зростання цін, але все це поки в планах будемо дивитися, але заклади готуються до цього. Ви як головний спеціаліст з хірургії області, так, бачили, в якому стані знаходяться, ну, майже всі районні лікарні. Як ви можете оцінити, от ви кажете, що майже готові, так, готуються, взагалі готові, залежно від розташування, так, від району, так, від забезпечення, наприклад, тим ж самим апаратурою, устаткуванням, медикаментами і навіть від забезпечення персоналу? Змієте, реформи, для того, щоб робити успішні реформи, треба чітко знати план. Термін, срок цих реформ. От. Я вважаю, що у нас дуже зашвидко все це відбувається. Ми не можемо осягнути самі лікарі, організатори охорони здоров'я. Ми не готові до цього фінансово, і люди, наші пацієнти також до цього не готові. От. Якщо взяти, значить, подивитися по закладах області, вони зовсім абсолютно різні. Є заклади надзвичайно сильні, надзвичайно оснащені. Вони будуть успішні. Наприклад. Є середні. Ну, наприклад, ось Чемеровецька районна лікарня, Городоцька районна лікарня, Славутська районна лікарня, Старокостянтинівська, Волочиська. Це надзвичайно сильні лікарні. І є лікарні, які до них намагаються наблизитись. Це Віньківці по технологіям, це Дунаївці по технологіям, Шепетівка. От. Є надзвичайно лікарні, надзвичайно слабкі лікарні, оснащені матеріально-технічними кадрами і так далі. Це Стара Синява, це Теофіполь, це Білогір'я, це Ярмолинці. Тому їх не можна зрівнювати, як вони будуть між собою конкурувати, як це буде працювати далі, важко сказати. Вони не в рівних умовах йдуть на реформування вторинної ланки. Але не буде такого випадку скорочення, так? Якщо гроші будуть йти, принцип гроші за пацієнтом в одну лікарню. Ну, там, все чітко розкладається тоді. От, лікарня буде існувати, буде оплачуватись її існування роботою, яку вона виконує. Якщо хірургічних операцій не буде, хірургічних маніпуляцій не буде, звісно, 5 хірургів працювати не буде там. Там буде працювати один хірург, реанімаційне відділення для надання невідкладної допомоги при травмі, при гострохірургічних захворюваннях, таке інше. Це дуже небезпечно, тому що в цих районних лікарнях є по 5-6 хірургів, 5-6 акушер-гінекологів. І я не важко сказати, як буде після того, коли у них немає технологій і люди не підуть до них. Ну, наприклад, якщо взяти той Дунаєвецький, так, сусідній Городоцький, Чеморовецький, дві потужні районні лікарні, в принципі, дунаївці можуть всі пацієнти йти. Ну, у нас взагалі в області так все склалося, що там на 100 кілометрів, наприклад, від Чемирів до Хмельницького є 4 лікарні. Звісно, може справитися дві лікарні. Але це поступово потрібно робити. Такі шаги, такі скорочення, будемо називати речі своїми іменами, треба робити поступово. Особливо напружена ситуація складається, я вже говорив, зарплати, заробітної плати лікарів і з пенсії. Розумієте, якби зараз пенсія була в межах 15 тисяч або 500 євро, ми можемо б ці реформи робити краще. Багато у нас 30% персоналу пенсіонери. Якби вони отримували 500 євро пенсії,
абсолютно ніяких би деонтологічних і таких суспільних вибухів не було, коли лікарня скорочується. От дуже багато говорять зараз про вторинний рівень. Так, зміниться надання безкоштовне, безоплатно. Що саме зміниться для пацієнта планується, в хірургічній службі? Планується на, планується на вторинному рівні, пакет безкоштовних досліджень. Це ультразвук, це 4 види рентгена. Це 4 види біопсії, такі як біопсія щитовідної залози, біопсія лімфатичного вузла, біопсія передміхорової залози. Значить, це гастроскопія, значить, біохімічні аналізи крові, плюс ті, які на первинному рівні, також безкоштовно. Но на сьогоднішній день це ще не відбувається. Заплановано, воно повинно було бути з липня місяця, перенесли все це на зв'язку, я так думаю, з фінансуванням на слідуючий рік. Ну, на сьогоднішній день, розумієте, на сьогоднішній день практично тільки дуже вузька частина невідкладної допомоги є безкоштовною, і тим людям безкоштовних, в яких вже немає взагалі нічого. Розумієте? Це напівасоціальні і асоціальні люди. От тим і ще лікарня може надати безкоштовно. А решта все, пацієнтів? І решта пацієнтів йдуть в аптеку і все купляють. Решта пацієнтів. Вистачає. Медицина фінансується тільки, значить, зарплата, харчування і комунальні послуги. Розумієте, що ще не дуже зручно для майбутніх реформ? От. Ми і ще в державній власності лікарні. А все ж те, що ми користуємося, вже в приватній. Наприклад, електрика – приватній компанії поставляє, тепло – приватній компанії поставляє, газ і таке інше. Тобто, значить, на поверхні такий шаг, от, як зекономити гроші або де їх взяти. Це скорочення корпусів, хоча б не лікарень, а корпусів. І це можливо. Ми можемо зійтись там з 5 корпусів, значить, ущільнитися і бути в одному або в двох корпусах. Я думаю, що з цього таки почнеться. Тому що ми не повинні зараз так ставити питання, що от ваша лікарня слабша, у вас немає технологій, ви повинні людей скоротити. Люди, ці, які попрацювали по 30-40 років, вони нічим не винні. У них такі самі дипломи, як у мене, як і у вас, як і в других лікарів. Що вони, оказалися в тому місці, де зараз лікарня така слаба. І це не від них залежить, що там немає технологій. Просто так сталося. Тому я говорю про соціальний захист таких людей. А якщо поки немає соціального захисту, і ми не можемо завтрашнього дня дати 15 тисяч гривень пенсії, то цих пацієнтів треба працевлаштувати в сусідніх лікарнях. Якщо одна буде скорочуватись, то лікарі повинні перейти, запропонувати перейти на таких же умовах, як вони працювали, в іншу рядом лікарню, при тому, що вона за 15-20 кілометрів. Звісно, для молодих це ніякої особливої проблеми немає. От для старших пацієнтів, але вони повинні мати шанс перейти в іншу лікарню. Дивіться, тобто реформа це має такий великий мінус, да, ну, насамперед для працівників, тому що залишаться вони завтра на роботі чи не залишаться, якби невідомо. Але якщо говорити про самих пацієнтів, є перелік послуг, так, входить те-то, те-то і те-то. Так. Якщо операція, наприклад, складна, не входить в оцей перелік державних послуг, тобто пацієнт з власної кишені... Пацієнт повинен доплачувати сам. Якщо операція не входить в цей, або на поки не входить цей перелік, а так буде, пацієнт буде доплачуватися. Що потрібно ще для цього? Потрібно чітку калькуляцію всіх послуг, операцій, процедур і таке інше. Мені не подобається слово послуги, краще процедури, маніпуляції і операції. На сьогоднішній час поки такої калькуляції немає. Полтавська область на сьогоднішній день, от у нас квітня місяця, пілотний проєкт, поки нічого не відомо, до кінця року буде відомо, який результат. Вони працюють уже так, як буде реформована вторинна і третинна допомога. По плану такому. Але заранче можу сказати, що якщо фінансування на тому ж рівні, яке зараз є, то їм не вистачить. А взагалі хто складає цю калькуляцію? Повинні складати експерти під керівництвом МОЗ.
Якщо, знову ж таки, продовжити тему здорової конкуренції, так, у нас є первинна ланка, там і приватні заклади заключали, і державні, і все ж таки приватні конкурують, так, вони там мають перевагу, хоча заклади Хмельниччини, вони досить забезпечені устаткуванням. На вашу думку, яка взагалі буде конкуренція, тому що, ну, всім розуміємо, так, що приватний заклад, він набагато сильніше забезпечений, і пацієнту краще буде звернутися от там, де все-таки є обладнання, устаткування, так, ніж прийти в ту самий державний заклад і заплатити там енну кількість грошей за ту послугу, яка не входить в перелік. От чи здорова ця конкуренція, чи я ні, думаю, на вашу думку? Конкуренція взагалі позитивна, це справа дуже. Виростуть і одні, і інші. Є перевага і в одних, і в інших. Значить, приватні заклади, звісно, вони трохи краще оснащені. От, стосунки кращі там. От, і стосунки вони виконують роботу. Відношення до відношення, самого відношення. Пацієнта. І вони краще працюють, економніше працюють. Вони витрачають всього менше, приватні заклади. Площі менше, персоналу менше, освітлення менше, комунальні послуги менше і так далі. Звісно, ціна в них, звичайно, буде більше, ціна більше. Варто подумати, як це буде відбуватися, поки ще не зрозуміло. Але навіть якщо частково Національна служба здоров'я буде оплачувати, значить, приватним лікувальним закладам, це вже буде добре, вони ще зменшать ціну. І люди підуть більше. Звісно, таким чином розгрузяться, звільняться наші заклади державної охорони здоров'я. Ясно, в багатьох наших закладах і сутужно з місцем, і з площами, тому що збільшилась кількість кабінетів. Є орендовані площі, яких не можна сію минуту посунути, і таке інше. Ви буваєте в наших поліклініках, і видно, що так порівнюється з радянськими часами. Холи закриті кабінетами, аптеки, тобто є проблеми з площами. Це приватні структури, приватні поліклініки вже працюють по такому напрямку, як ви розповідали, де Національна служба здоров'я їм компенсує із цих 370 гривень, що видала держава на прийом і так далі. Сьогодні дуже тобто багато. Приватна конкуренція, вона буде завжди у плюс, вона позитивна, вона спонукає до розвитку і державних, і приватних закладів. Сьогодні говорять про страхову медицину і дуже багато, і частково там держава, частково сам пацієнт, можливо, взагалі так, щоб пацієнти, ця страхова медицина, яка діє на сьогодні і вже давно за рахунок пацієнта. Взагалі, ваше відношення до страхової медицини? Моє відношення позитивне, і багато людей це розуміють, і багато керівників, і ви по телебаченню, на Верховній Раді, і уряд, і багато нам криком, вони зараз і кричать, давайте зробимо страхову медицину. Звісно, це не так просто, але я за страхову медицину. За яку? 50 на 50 чи все таки за рахунок пацієнта? Це декілька джерел фінансування. Один струмочок – це держава. Витрачає кошти на нас всіх, платить. Скільки це буде, невідомо. Це буде 20%, це буде 30%. Її струмочок, і держава контролює цей струмочок. Далі роботодавець. Він платить за нас, і компанія контролює. І ми самі. Як мінімум 3, а то й більше джерел фінансування. Все це стікається, все це контролюється. Таким чином, держава контролює, значить, здоров'я людей і медиків. Роботодавець також контролює. Перше, він хворих не візьме на роботу, він буде створювати нормальні умови, він буде слідкувати, щоб ми все виконували і таке інше. Зрозумієте, от зараз, значить, сімейний лікар викликає на обстеження. Один раз, другий раз, третій раз, хірург викликає на обстеження, один раз, другий раз. Люди не приходять. Низька санітарна культура пацієнтів. А коли роботодавець за нас з вами буде платити, він чітко буде знати інформацію, ми флюорографію зробили чи не зробили, мамографію зробили що кожного року чи не зробили, аналіз крові, холестерин і таке інше. Тобто двобічний такий контроль. Там, де завжди є кошти, там завжди все буде рухатися краще. Тобто має і вони бути контролюють. Комплекс, звичайно. Ми вже з вами так частково почали говорити про лікарні району Горілля, так? Ви як головний хірург, як взагалі можете оцінити стан хірургії в нашій області? Ну, як хірург, я можу сказати, я 25 років очолюю службу в області, і я дещо передбачав трошки на шаг, на два
вперед, от, і запроваджував нові технології. Я так відчував, що це все не стане. От, але ж, розумієте, в реформі важливо лікарі, а потім пацієнти в реформі. Тому, якщо навіть якась лікарня буде скорочена, то молоді люди, які там працюють, які володіють новими методами діагностики лікування, лапароскопічними оперативними втручаннями, значить, лазерною абляцією вен, ендопротезування, значить, іншими новими операціями, вони знайдуть себе в сусідній лікарні. Можливо, це буде за 10 кілометрів, за 15, а можливо, за 100. І вони знайдуть себе і за кордоном. І як наш досвід показує, що зараз що маса людей виїжджають, не тільки лікарі, а середнього персоналу. Тобто підготовка у нас непогана. І я цим переймався. І ось в 20 районів області, у нас у 17 є лапароскопічна хірургія. У нас у 9 районів є ендопротезування кульшових суглобів. У нас у 10 районів є лазерна абляція вен. Це така, це при варикозному розширенні вен. Для телеглядачів я скажу, розрізів не робиться, робиться один розріз, заводиться лазерний провідник, такий електрод. І вена коагулюється. От, люди практично не госпіталізовуються, взагалі не госпіталізовуються. Це амбулаторна процедура. Тобто, ті керівники, які слухали мене, вчасно зрозуміли, що майбутнє їхні заклади неможливе без нових технологій. Як зараз виявляється, ті райони, які я назвав, наприклад, Волочиський район, у них все є. У них все є, вони отримують пацієнтів. Розумієте, яка ситуація? Старокостянтинівський район, ну, до речі, Волочиський район, там навіть з Тернопільської області до них їздять на ендопротезування. Так воно і буде. У Віньківці на ендопротезування їздять з інших областей, там Херсон чи Миколаїв. Розумієте, яка ситуація? Тому що у нас ендопротезування в обласній лікарні, там черга. Це тривале лікування, значить, і оперативних втручань багато в один день виконати не можна. Тобто, хірургія області готова, так би мовити, до такого крайні жорсткого реформування, м'яко сказати, готова до крайні жорсткого реформування. І я продовжую займатися і далі інноваціями, впроваджувати і далі. Значить, і ось в цьому році ми підійшли до такої проблеми, як ожиріння. Це така складна проблема, я ніколи в ефірах не говорив про це нашим телеглядачам. В нашій області, в Україні, 50% людей мають надлишкову вагу. А 25% з них – це ожиріння, 25% – це хвороба. Тобто, ви представляєте, кожен четвертий має ожиріння. Як знати, що у вас ожиріння? Є індекс маси тіла, він дуже просто визначається. Треба масу тіла, скільки ви важите в кілограмах, розділити на ріст в сантиметрах в квадраті. Так от, до 20, це буде, до 24, нормальне маса тіла, 25, 29, 30, 34, ожиріння першої ступені, ожиріння другої ступені, 35, 39, і ожиріння третьої ступені більше 40. А нормальне маса тіла 18, 24. Тобто, якщо ви отримали 18, 24 індекс маси тіла, це норма. Значить, я оволодів такою операцією з копінарію, вона не нова, в світі вона вже років 15, вона використовується і в відкритому варіанті, і лапароскопічному. Це видаляється частину шлунка і виключається стравлення частину кишківника. Чим добра ця операція, чим хороша ця операція? Що пацієнти після оперативного втручання не дотримуються практично дієти. Як він їв, так він і далі продовжує їсти, що дуже важливо. Тому що при всіх інших методах лікування цей пацієнт повинен себе обмежувати харчування. При цій операції ні. Маса тіла прогресивно падає. І ще одне. Всі пацієнти з ожирінням, особливо середнім і важким ожирінням, вони страждають на цукровий діабет другого типу. І випадково з'ясували, років вже 5, можливо більше, що після такої операції з копінарію, зникає цукровий діабет, тобто нормалізується вуглеводний обмін. І в Америці стали оперувати вже при ожирінні першого ступеня, тобто 100-110 кілограм оперують. При тому, що можу вам сказати, що вже досягнут консенсус між ендокринологами, терапевтами, хірургами, дієтологами і іншими спеціалістами, які мають стосунок до ожиріння, що важке ожиріння
А це середнє важке ожиріння лікується тільки хірургічним путем. От дивіться, у нас найчастіше звертають проблему на ожиріння, коли вона є одним із факторів, що спричиняє той самий цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Так? Чому українці так мало приділяють уваги саме ожирінню в той час, коли в Америці, наприклад, так, і взагалі за кордоном на боротьбу з ожирінням виділяються суттєві кошти? Зумієте? Ну, перш за все, це вина пацієнтів. Ну, є хвороби такі, які ми з вами легко ділимося з лікарем. Є хвороби, які не дуже. А є хвороби, які взагалі ми приховуємо. Хочемо приховати від усіх і навіть від себе. Так от, ожиріння відноситься до тих хвороб, які люди не хочуть ділитися з лікарем, хоча видно візуально, що людина має надлишкову вагу і так далі. Але до лікаря вона рахує, що ходити від цього не треба. Маса того тут і лікарі. Не на кращому от варіанті такому були. Багато років вважалося, що можливо лікувати там таблетками, гормонами і так далі. Дієтами. Так можна дієтами, але це на деякий час. Потім все вертається назад. От. І в других країнах світу замітили, що лікуючи ожиріння, вони профілактують інші хвороби. Нормалізується цукровий діабет, нормалізується гіпертонія, атеросклероз, суглобові проблеми, ендопротезування менше стає, переломи в кісток, жінок і так далі. Ну, все від ожиріння. І, наприклад, у бюджеті Америки, бюджет 80 мільярдів доларів, виділяється тільки на програму ожиріння. Це не тільки медицина. Це стільчик в театрі, це стільчик в студії, це стільчик в літаку, це інший пандус, це інші коляски і таке інше. Це цілий комплекс цих проблем, розумієте? При тому, що вважається, що у парі, в яких і в неї, і в нього ожиріння, є генетичні зрушення, і вони рожають тільки ожиріння. Взагалі, які ще інновації плануєте так от в хірургічній службі? Ну, я буду трошки скромним, треба все зберегти в такі буремні часи хоча б те, що є. І якщо так от більш точно відповісти на ваше питання, я хочу, щоб чим більше лікарів оволоділи тими новими методами лікування, які вже є в області. Щоб більше лікарів володіли. Розумієте, така ситуація? Тоді вони не будуть боятися реформ, тоді вони навіть при тій зарплаті, що зараз є, вони будуть підтримувати реформу. Тому що, розумієте, від кого залежить реформа? Від медиків. Якщо нас це не влаштовує і по зарплаті, і по пенсії, і по другим таким питанням, ми формуємо суспільну думку. Дома, на роботі, значить, у суспільних місцях і таке далі. Формується суспільна думка і реформа не вдається. Це не тільки медичні реформи, це всі інші. От, якщо медики, журналісти і так далі не задоволені, все воно не піде. Якщо взагалі порівняти нашу область з іншими, Хмельниччина, де знаходиться? Ми знаходимося краще. Хоча зараз я вам можу сказати, що раніше міністерство мало такі функції, воно там ранги, місця і так далі. Зараз взагалі все це ліквідовано, ми нічого не знаємо. Але я знаю хорошо сусідні області, своїх колег і так далі. В других областях нема таких нових технологій, як в нашій Хмельницькій області. Колись, коли я це пропонував на великих нарадах про лапароскопічну хірургію, про ендопротезування, то півзала з мене сміялася. Вони не думали, що це. Вони всі думали, що це повинно бути тільки в обласних центрах або в великих міських лікарнях. Ну, розумієте, що я можу сказати? Столичної хірургії не буває. І чомусь ні один, значить, президент Сполучених Штатів не виконував собі операції в Вашингтоні. А в всіх інших місцях. От так сталося, що не в Вашингтоні. А в нас рахували, що є нам столична київська медицина, хмельницька медицина, там, районна медицина. Медицина повинна бути на всіх рівнях, на дуже високому рівні. Якщо взяти хірургію, то 80% операцій, які робимо ми в Хмельницькому, вони виконуються в районах. І тільки невелика частка, 20% в загальній хірургії, в спеціалізованій там нейрохірургії і так далі, де вони потребують обласного закладу. А так це можна виконувати і в Шепетівці, і в Славуті, і в Волочиську. Як ви вже свідок цьому. Власне, режисери підказують, що мало залишається хвилин до кінця ефіру. Давайте, якщо підсумувати нашу розмову, так, якими мають бути все-таки наступні кроки і що варто зробити, аби реформа на вторинці все ж таки пройшла і завершилась успішно. Я думаю, ну, я не можу впливати на те, що вже рішення прийнято ніби з 2020 року, але я думаю,
що це буде переглянуто і буде відтерміновано в часі. Це потрібно робити, але відтермінувати в часі. Потрібно зробити ревізію закладів матеріально-технічного стану, потрібно, що є в закладі зараз, і потрібно чітко оцінити вартість послуг. Без цього ми взагалі нікуди абсолютно не можемо рухатися. Це потрібно, реформа вторинної, третинної допомоги потрібна, але я думаю, що потрібно відтермінувати в часі. Ще що потрібно? Потрібно чітко знати, хто запропонував і хто пофамільно відповідає за таку реформу. Суходоля, Іванов, Петров і так далі. І щоб це знала вся країна, що я це запропонував або ми з вами запропонували і ми за це несемо відповідальність. Розумієте, уряд прийняв постанову, реформа з 20-го року. Уряду нема. Міністр поки є. Хто буде за це відповідати? Ви ж поставте, якщо це почне відбуватися, то частина закладів збанкрутує точно. 60% заплатить Національна служба здоров'я, а 40% де вони візьмуть? Тому я дуже так насторожено до цього відношуся. І при тих умовах, що я сказав, тоді можна рухатись далі. Я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про реформу на вторинній ланці, яка розпочинається вже з наступного року. І гостем нашої студії був професор, завідувач кафедри факультету післядипломної освіти лікарів Вінницького національного медичного університету, головний спеціаліст хірургії області Анатолій Іванович Суходоля. Я ж бажаю вам вдалого робочого тижня. Далі у цій студії зустрічайте мою колегу Тетяну Кукуріку. Щасти!